The word of God. Боже слово. Says some unique things. I want you to listen very carefully. Речі, хочу, ви дуже уважно слухали. Really take насправді, in truth. Сприймайте всередину правду. Deal with truth. Майте справу з правдою. Let truth confront us. Нехай правда сконфронтує нас. Дозвольте це. Humble Укоріть себе перед truth. Правдою. Leave honoring Живіть, truth. Живіть, шануючи правду. And then, loving І тоді, truth. Потім, люблячи правду. When James Коли Яків сказав, what is your life? Що є ваше життя? It is but a vapor, it appears for a little while, пара, яка минає через трошки away. І відлітає. Said, what is Яке your life? Ваше життя? What is your life? Що є вашим життям? Some could answer, Хтось міг би сказати, well, я одружений, в мене є діти, я ходжу 2-3 рази в тиждень в церкву. Це моє життя. Try to be a good husband, намагаюсь бути добрим чоловіком і добрим батьком. That does not cut it. І все не відповідає. That does not cut it. Це не проходить з Богом. Now, I want to Я хочу go through the various meanings поговорити про різні значення слова calling. Поклик. Number По-перше, калево часом означає виклик. Позов. Я думаю, багато з вас були викликані повісткою в суд. У мене довго не було проблем з поліцією на дорозі. Але недавно я навчився, що це означає благословіння через поєднання, асоціацію. State troopers gave me Капітан my wife and I every year a патрульних штату щороку мені з дружиною дає невеличку річ, яка означає, що ми є друзями колись, друзями патрульних. Я не використовував то ні разу, аж доки до вчора. Біблія каже, визнавайте гріхи свої один перед одним. Now I was not speeding. І я не перевищував швидкість. Я відповідав на невідкладний дзвінок, говорив про дуже важливу річ. В мене була зустріч з одним пастором і його сином. І я запізнювався. І повернув в неправильному місці, але зупинився там. І побачив, як поліцейська машина приїхала мимо, і потім вернулася. Like Moses did, I looked up here. Я зробив, як Мойсей, там про Мойсея написано, подивився наліво, направо. І не було ніяких поліцейських машин, там ніяких знаків, нічого. А я сказав, Господи, я знаю, що це неправильно, але це може статися з будь-ким. І потім, коли я хотів виїхати з того місця і вернутися на дорогу, а на нещастя для мене, а рух машин зробив це неможливим, щоб я зразу виїхав. І тоді я його побачив. Поліцейська машина дуже тихесенько під'їжджає. Включає мигалки і зупиняє мене. І він каже, я знаю, в тебе є жетон. Він мав на увазі, що я... Що я є поліцейський. Я сказав, ні, я просто порушив правила. Я сказав, ось чому я порушив правила. І сказав йому правду. Він сказав, добре. Маєш знайомих? Я йому сказав, капітан Рон. Він сказав, о, він шеф мого шефа, сер. Just tell Ron when you see him that what I did. Я був неправий, але ось що зробив. І офіційно це називається благословіння через асоціацію, приєднання. I don't know if Ron's here tonight, but, я не знаю, чи Рон тут. Yeah, а, він тут, Рон тут. Thank Дякую you. Тобі. Thanks. Дякую. His name is Dennis, just його звати Деніс, на всяк випадок, тобі кажу. Ron, what a good feeling. Рон, але яке гарне відчуття.
I won't do that again. Я більш не буду так. Now, I even feel red in my face. Я навіть відчував, як я почервонів весь на обличчі. The word слово calling means to summon. А кликати означає видавати повістку, виклик. Айскалео означає запрошувати. Сункалео означає робити щось разом, як вони робили в Луки 9 з Ісусом. Чоловіки, жінки пішли здобувати душі. Проскалео означає бути покликаним до когось. Так як Христос кличе нас проповідувати Євангелію до себе. Потім епокалео означає бути покликаним в ім'я особи. Як в Дії 15.19, Амоса 9.12, бути покликаним в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, щоб представляти Його. Апокалео. А та річ, яку я хочу побачити сьогодні, це слово, що ми покликані. Що це означає бути покликаним? Це не означає просто бути одруженим і мати дітей. Чуєте, що я кажу? Не означає входити в неділю на якісь шоу чи в кіно. Я покажу вам сьогодні, що ви маєте поклик на ваше життя. І цей поклик неймовірний в своїй важливості. В Ісаї 42, в першому вірші, ми покликані до Божої праведності. Ісаї 43:1, ми покликані в Його природу. В Галатів 1.15 ми покликані Його благодаті. 1 Коринтян 7.15 ми покликані до миру. Але ми були покликані в ім'я Ісуса Христа. Ви були викликані повісткою від Бога. Поклику. Я був викликаний повісткою від Бога. Покликом. Перше, Він запрошує мене. Запросив мене. По-друге, через свої писання і через своїх проповідників, Він виписав мені виклик, повістку. По-третє, Він наказав мені прийняти це. По-четверте, Він озброїв мене. По-п'яте, Він направляє мене. І в-шосте, Він направляє мене в поклиці разом з іншими людьми, Сункалео. Отже, як ви розумієте цей поклик сьогодні, так важливо. Я думаю, найсумніша річ в світі – це жити на землі і не зрозуміти свого поклику. У Марка 8, 36 і 37 вірш говорить про те, що одна душа важливіша за всі цінності світу. Потім каже, що людина дасть замість своєї душі. І слухайте уважно. Якщо я вірю в Біблію, я маю поклик на своє життя. Якщо я вірю в Писання, я маю священний поклик на своє життя. Особистий поклик. Якщо я вірю в пекло, я маю серйозний поклик. Якщо я вірю в небеса, я маю серйозний поклик. Якщо я вірю в хрест Голгофи, я маю серйозний поклик. Якщо я вірю в суд Білого престолу,
Субіло і Суббема, я маю дуже серйозний поклик. Якщо я вірю в те, що час є короткий, я маю дуже серйозний поклик. Я не покликаний, щоб сидіти в якомусь невеликому зібранні. Я покликаний до особи, я покликаний до його природи, до його правильності, я покликаний до переконань. Я покликаний його забезпеченням, я покликаний його вірою, я покликаний його любов'ю, я покликаний до певного місця, я покликаний до роботи, я покликаний до служіння. Це не земне, немає жодної речі в тому земної. Мені сказано, як жити на землі, мені ніколи не говорили, як жити на небесах, але я покликаний. Мені сказано в моєму поклиці, як жити на землі. І ось тому сьогодні в Євреїв, 3 розділ, Боже Слово говорить: святі брати, ми є учасники небесного поклику. Подумайте про апостола і первосвященника Ісуса. Як апостол, він представляє Отця для нас, як первосвященник представляє нас до Отця. І Боже Слово каже, це небесний поклик. І є сотні в служінні більшої благодаті, які не торкаються цього. Це небесний поклик. Це згори, це понад все, він позачасовий. Небесний поклик означає жити без відведень. Це означає жити з абсолютно новим джерелом життя. Це небесний поклик. Що таке небесний поклик? Я навчився на цьому тижні. Не в нашому служінні, але в іншому. Пастор зробив, вчинив перелюб в якійсь церкві, яка проповідує безгрішну досконалість. І в цей вівторок в нього зібрання 900 людей, і він вчинив самогубство, тому що був так наповнений соромом. Він пішов, зняв номер в готелі і застрелився. Він сказав: я приніс зневагу на Ісуса Христа, на свою сім'ю, на церкву, на своїх людей. І я не можу знести, побачити будь-кого з них ще раз. Я знаю, що я йду до пекла. І вина одного вчинку перелюбу, всі вини він вчинив самогубство. Ви бачите, коли людина сказала в 2 Тимофія 1:9, хто спас нас і покликав нас не згідно до вчинків, але згідно до своєї цілі в благодаті, яка була дана нам Христом Ісусом до закладен світу. До закладен світу. Той пастор ніколи не розумів, що так, ціль є небесний поклик, але цією ціллю прийшла також благодать, яка прийшла з Ісусом Христом ще до створення, ще до того, як він був покликаний бути пастором. Отже, благодать була дана, але він не розумів благодаті. Він не розумів, що він, якби він тільки покаявся і виправив своє життя, що милість обняла би і поцілувала, і любила би його. Я давав вже цю ілюстрацію, хочу ще раз повторити перед цією аудиторією. Пастор-асистент, якого я знаю в іншому служінні, виїхав з цього місця і поїхав в Каліфорнію, і практикував гомосексуалізм.
Він цим займався рік, і після того він був наповнений соромом і поїхав геть в соромі звідти. Він постився і молився. Зняв дім, жив там сам. 6 місяців. За цей час він перед Богом був повністю відновлений. І цей пастор-асистент позвонив одному з своєму друзів, колишніх тут, і сказав: я не знаю, як перед вами люди покаятись, але я не гомосексуаліст. Я не можу витримати, не міг це витримати, це жахливо. І пастор-асистент сказав: чи ти не міг би приїхати і зустрітися зі мною? Він сказав, той чоловік сказав керівному пастору, головному пастору, і вони приїхали в той готель, і по всій кімнаті написали: ми любимо тебе, ми прощаємо тебе, ти відновлений. І вони привезли йому новий костюм, новий годинник і перстень, і презентували, коли він прийшов. Він був повністю відновлений, прощений, забуте, і всі гріхи були минулі назавжди. Минули назавжди. І це було... Ці пастори і старші, вони вчинили, виконали святий поклик. Що це означає? Освячений для Бога. Це означає бути відділеним для Ісуса Христа, для Його природи, для Його забезпечення, для Його поводження, поведінки, для Його життя, для Його зцілення, для Його влади, для Його географічної волі, Його діяльної волі, Його досконалої волі. З раком і хворобами, і з невагою цієї нації повсюди. Я не можу зрозуміти, як хтось може сидіти в маленькому зібранні і жити у стані відступництва і ще й відмовлятися від цього. Святий поклик. Ми освячені, ми відділені для Бога. В храмі, в святині, в святому святих, де місце милосердя було розміщено, там, де шехіна слава спускалась, там, де приймався пресвященик раз на рік, там стоять два херовими, поєднані над віком милосердя, куди щороку збризкувалась кров Христа. Жертовна кров, то було дуже святе місце. І середній двір, там, де семисвічник стояв, і столи для показних хлібів, і так само зовнішній двір. І що ми маємо з кожним окремим християнином? Ніхто не може війти в ваше святе святих, ваш людський дух. Але ваш людський дух — це місце, де Божа слава знаходиться. 2 Петра 1:3 сказано, що ви покликані до слави і пізнання Ісуса Христа. Цей людський дух — це там, де природа і відображення Ісуса Христа живе. Це ваше святе святих. І це, де ви чуєте свій поклик, і шануєте свій поклик, і любите свій поклик, і ви розумієте свій поклик. І ви відділені для Бога в освяченні. І з цієї причини є святий поклик з його ціллю і благодаттю, який даний нам, яка дана нам до закладення світу. Це святий поклик. І з цієї причини, що є небесний поклик, святий поклик, ми маємо
такий неймовірний поклик на наше життя, тому що ми віримо в буквальне пекло. Ми не можемо відпочити, доки ми не скажемо Євангелію, пропагувати Євангелію, пропагувати Божу любов. Через те, що ми віримо, що Майк, Розана, всі ті, хто померли недавно, пішли на небеса недавно, через те, що ми віримо в буквальні небеса, ми не можемо відноситись інакше, як серйозно до свого поклику. Це так важливо, наш поклик. Ми не покликані пити, курити, грати в азартні ігри і пожадати в пожадливостях і дивитись порнографії, проводити наші літній час в марноті, в задоволеннях і пропускати служіння. Ми покликані бути командою Сун Калео. Ми покликані разом служити, любити, здобувати душі. Ми покликані через те, що ми віримо, що Біблія є Божим Словом. Ми віримо, що ми потребуємо взяти завершену роботу і занести в кожну країну на світі. Ми віримо, що ми потребуємо бути треновані для того, щоб поїхати. Багато з вас хоче поїхати до того, як ви треновані. Я кажу вам, пасторам, не дозволяйте своїм людям їхати до тих пір, поки вони не будуть треновані. Вони потребують тренування. Вони потребують бути підготованими. І я хочу, щоб ви побачили, що останнього року місії в Америці зменшились. Останнього року місії, місіонерські пожертвування зменшились в Штатах. Останнім часом, останній рік вислали місіонерів менше, ніж за всі попередні три роки. Що стається? Що не так? Це святий поклик. Це поклик, який відділений до Бога. Це небесний поклик. І багато з вас вибирає відкинути його. Коли Павло сказав, забуваючи речі, які позаду, я спішу до тих речей, які попереду, в поклиці до Ісуса Христа, високого поклику. Филип'ян 3, 14-15, це високий поклик. Що таке високий поклик? Що це означає? Високий поклик означає, ось є хтось, хто прославляє Ісуса Христа, пилососячи підлогу, збираючи сміття, даючи шклянку холодної води, люблячи свою дружину, або вона любить свого чоловіка. Високий поклик. Все, що стосується його небесне, є. Все, що його стосується святе, це Божий поклик. Це поклик до імені, це поклик до особи, це поклик до його характера, це поклик до його бажань, це поклик до його цілей. Це високий поклик. І ось чому чоловік, який зґвалтував сестру Корі Тен Бум, сказав не один раз, сказав, що якщо ти простиш мене, я стану християнином. І Корі Тен Бум подумала над цим і відповіла: я пробачу тебе. І він сказав: тоді я стану християнином. І він плакав біля її ніг і прийняв Христа як свого Спасителя. Він сказав: якщо ти можеш пробачити мене за цього жахливого гріха, який я вчинив з твоєю сестрою, тоді я дізнаюся, що Бог справді повинен існувати. Вона сказала: я нічого не можу зробити, крім того, щоб пробачити тебе, тому що я була покликана пробачити тебе. Я була покликана пробачати тебе. І отже, коли ми починаємо розуміти, що наш небесний поклик означає,
що ми покликані геть від відведення, ми покликані геть від себе, ми покликані геть від говоріння про себе, ми покликані геть зі своїх маленьких світів. До закладин світу ми отримали поклик. Якщо ви хворі, не говоріть про себе постійно. Якщо ви говорите чи щось проходите, не говоріть про це постійно. Ви не покликані робити це. Ви покликані мати розмови згори. Филип'ян 3:20. Ви покликані до Божої цілі і благодаті. Так, це небесний поклик. Це святий поклик. Він відділений до Бога. І це високий поклик. Як ви зі мною сьогодні думаєте про свій поклик? Ось що я, ось яке питання я собі задаю. Якби я помер, чи це би означало будь-що для інших? Якби Бог забрав мене додому, чи це би вплинуло на інших людей якось? Якби ти був у своєму поклиці, це би вплинуло 100%. Якщо ви в поклиці, це буде дуже багато для них означати. Calling is more than go to church. Поклик це більше, ніж ходити до церкви. Calling is more just to. Поклик це більше. Have prayer to live morally good. Ніж просто мати молитву і жити морально добре. Поклик це Бог посилає вас у цей світ. Бути послом, посилає мене, щоб представляти його. І служити любов'ю, служити Євангелієм. І кожного дня свого життя відкупляти час. Це мій поклик. Це понад всіх демонів пекла. Він вищий будь-яких турбот цього життя. Він більший особистостей. Це поклик від Бога. І як дитина Божа є відмічена, якщо хтось є покликаний. Що це означає? Їм краще бути в святому святих, присутності Божої слави, виявленні Божої милості. Не в пожадливості, не в бруді, але в нашому людському дусі, там де живий, люблячий Христос діє, і наш Святий Дух наповнений покликом, я відділений для місії, я відділений для слова, я відділений для тіла, я відділений для зібрання, я відділений для того, щоб складати своє життя, я відділений, щоб бути змінений на його образ, я відділений, щоб мати срібний язик, я відділений для того, щоб мати благо. На своїх устах. Я відділений, щоб збудовувати, я відділений, щоб шанувати, я відділений, щоб вивчати, я відділений, щоб шанувати і цінувати інших, я відділений для того, щоб мати святий поклик, і цей поклик є прямо від Бога через Святого Духа. Я не покликаний, тому що мені подобається тут жити. Я не покликаний, тому що мені подобається якась місцевість. Я не покликаний з будь-якої іншої причини. Чини, крім того, що є загублені люди, є служіння, яке мені треба пересвідчити, Боже Слово, яке мені треба прийняти, бо розуміння через пересвідчення особистого об'явлення Ісуса Христа, я покликаний складати своє життя, я покликаний, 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 і послухайте, цей поклик є небесний, святий і високий. Деякі люди в цій кімнаті відправляють дітей в школи, які навчають еволюцію. Вони відправляють своїх дітей в атмосферу, де вчителі навіть не вірять в Бога. Вони, може, щирі, але вони не вірять в Бога. Вони не освічують нас. Вони з царства диявола. Ось чому у нас є християнські школи. І деякі люди їдуть ці університети і коледжі, де проповідники самі поєднані в лізі з дияволом, навчаючи речі, які взагалі не від Бога.
І в літній час, влітку, люди дозволяють, щоб бруд війшов в їхні душі. Ніякого бруду не може бути в внутрішньому дворі святині. Вам треба вдягатися як християнам, поважно діяти як християнам, тому що ви покликані, ви були послані, і ви тут для єдиної цілі – виявляти Бога. Я сподіваюся, ви розумієте це. Через це я покликаний, щоб ділитися Божим життям. Це означає ділитися Його владою і силою, ділитися Його зціленням, ділитися Його чеснотою, ділитися Його звільненням, ділитися Його миром. Ми були покликані, щоб ділитися життям Христа. Не просто мати багато теології в нашій голові, але мати багато сили і влади в нашому серці. Ми були покликані до дисципліни, ми були покликані до Христа. Нам потрібно наповнити Центральну Америку, Південну Америку, Європу. Нам треба поїхати по цілому світу. Нам потрібно тренувати людей для своїх Єрусалимів. Нам треба тренувати людей для наших юдей. Нам треба тренувати людей для наших самарій. Тому що ми живемо у невідкладності поклику. І якщо я сьогодні мав би можливість передзвонити людям в небесах і поговорити з деким з них, вони б говорили з нами такою мовою, щоб ми зрозуміли наш поклик. Вони б сказали, ви були покликані на землю, не просто, щоб мати роботу, ходити на неї, не просто, щоб ходити на роботу, ви були покликані до Бога, Ісуса Христа, до пастора, вчителя, до місцевості, до церкви, до бачення, до служіння, до здобування душ, до життя, сили, влади, ви були покликані зростати зібрані, бути членом, зокрема в тілі, ви були покликані не для того, щоб жити десь там на, в колгоспі, на якійсь фермі, бути гарним християнином без жодного плоду, дерево сіної соломи. Ви були покликані до дії. Не живіть самозапереченні, самозречені. Не живіть в злості. Ви були покликані. Якщо ви були покликані Божою благодаті, чи ж це не є дивовижна річ? Це для декого це означає переїхати. Для декого це означає лишити старі місця, які вам так подобаються. Це буде означати бути захованим в тілі і бути членом, зокрема. Це означає бути покликаний для цілі кожного дня, коли ви не є свої. Це значить бути покликаним до нового типу життя думок, нових емоцій, нових відгуків, нових типів прийняття рішення. Покликані жити в Христі. Покликані, щоб Христос жив в вас, і це поклик. Ви не покликані просто ходити в церкву, коли вам хочеться і ви почуваєтесь. Ви були покликані Богом, і Він сказав, ви не свої. Скажіть, я є не свій власний. Я був куплений високою ціною крові Христа. Через те я буду прославляти Ісуса Христа в своєму фізичному тілі, яке не є моє власне. Але це власність Святого Духа. Коли ви знаходитесь біля мене, ви почуєте правду. І коли ви довкола цих чоловіків, я хочу на завершення запитатись вас. По-чесному, як ви думаєте, що вартує одна душа? Якби в нас були ліки від раку, вони б були скрізь, всі про них знали, правда? І люди, ми маємо ліки від смерті.
Ми маємо ліки від смерті, і вони називаються вічне життя через Христа, як дар благодаті. Ми маємо поклик. І послухайте цей вірш. Матвія 22:14. Багато покликаних, і тільки декілька вибраних. Я сказав пастору, який має велику церкву, недавно говорив з ним в іншому штаті, я сказав, скільки у вас місіонерів? Каже, о, давно вже ніхто нас не відвідував. Я кажу, ні, скільки ви висилаєте? Він затормозив, зупинив машину на узбіччі. Знаєте що? Вони не вислали жодного місіонера. Вони проповідують Євангелію? Так. Вірять в здобування душ? Так. He's called to obey the great commission. Він покликаний слухатись великого поклику, всі в цій церкві покликані слухатись великого доручення, і кожна окрема особа тут покликана бути слухняним до великого доручення, покликана слухатись великого наказу любити. Ми покликані бути відділеним до великого Бога, освяченим для його цілі. Ми були покликані складати своє життя, і ви не дозволяєте своїй дружині визначати свій поклик. Ви визначаєте свій поклик, тому що Бог сказав, де ти, Адам, а не де ти, Єва. Якби це було по-моєму, кожна людина була б тренована, кожна людина була б учнем, і кожна людина була служила б Ісусу Христу до дня своєї смерті. Давайте по-другому це скажемо. Якби це було по-божому, так би воно було. Сказавши це, все на завершення, я хочу, ви зі мною подумали, чи ваше життя є більшим, ніж пара? Ні. В стосунку до людського потенціалу, наше життя – це пара. І як же ж це здорово, якщо хтось з присутніх тут сьогодні бере своє життя і віддає небесному поклику, святому поклику і високому поклику. Маєте бізнес, але бізнес одного дня закінчиться, і обічно не буде. Якщо ви використовуєте для Бога, то тоді це чудово, і це високий небесний святий поклик. Бачите, коли Ісус Христос є номер один в вашому житті, ви не переживаєте про те, що номер два в вашому житті. Отже, на цьому тижні я молю Бога, щоб ви чули Боже Слово, проказане через Святого Духа, про ваш поклик. Чи ви у своєму поклиці? Якщо ви в поклиці, слава Богу, просто продовжуйте в ньому. Якщо ви чи ви розумієте свій поклик? Ви розумієте поклик церкви? Багато з вас розуміє, ви були вірні, і виконуєте це. Але найцінніша річ у всьому світі – це бути покликаним проголошувати Євангелію. Не покликаним бути одруженим на неспасенній людині, не покликаний жити, як світ живе. Моя дружина сказала, я не покликана, щоб бути моделлю в Нью-Йорк-Сіті. Хоча вона могла би, якби вона продала би себе, мати все, що вона хоче. Ми не покликані до цього. Ми покликані представляти Ісуса Христа. Хочете поїхати в Центральну Америку? Південну Америку? Чилі? Бразилію? Аргентину? Філіппіни? Португалію? Панама?
Панама, Росія, Європа, Китай. Поля білі, готові до жнив. Єрусалим, Юдея. Який ваш поклик? Хай Бог благословить вас, схиліть свої голови. І поки всі голови схилені, і всі очі закриті, якщо ви сьогодні тут, і ви не прийняли Ісуса Христа ще як свого Спасителя, і ви хотіли би, скажіть, я вірю, що Він помер, був похований, воскрес знову. Ніхто не дивиться, кожна голова схилена. Я приймаю Христа як свого особистого Спасителя. Прямо зараз, по благодаті, через віру, підніміть свою руку, будь ласка. Високу гору підніміть. Високу гору. Дякую тобі, бачу цю руку, дякую вам. Чи є ще хтось, я хочу бути спасеним, я хочу піти на небеса, коли я помру. Троє, раз, два, три, ще. Чи є ще хтось, я хочу, щоб Христос прийшов в моє життя, підніміть свою руку вверх. Високо, високо, ще один, дуже добре. Тримайте її, тримайте високо вашу руку. І я запитаю вас. В Божих очах, чи я член, зокрема, в тілі? Тому що я покликаний бути ним. Давайте відкупляти час. Пастор Шарев, скільки у нас є країн? Скільки у нас є країн? 220 країн у світі. Давайте наповнимо 220 країн. Давайте наповнимо Америку. Давайте наповнимо 220 країн. Давайте будемо тренувати учнів завершеної роботи і відкупляти час, і відкупимо його назад. Замість того, щоб сидіти, жаліти себе, своїх емоційних хворобах, попробуйте вийти з себе і вступити в Бога і в його високий поклик. Здорово, правда?